нас уже другий рік триває перукарська справа. Спочатку я, правда, боялася взяти машинку даже в руки. Ну, перший мій клієнт був мій брат, щоб якщо щось знайти зробити, як він не ругався на мене. Перша моя зачіска була це один колосочок з змійкою на виворот. Потім два колосочки, так пішло, і згодом я навчилася навіть з чотирьох косичок плести, але колосок ще не вмію. Спочатку боялася, тому що боялася, що мені нічого не вийде. Коли другий рік у нас почався тривати цей гурток, мені дуже сподобалося, оскільки я з кожним уроком я все лучше і лучше все знала.